Ага, є, Є? да, це дякую дуже. Давайте сьогодні порозмовляємо про запис звуку на знімальному майданчику. Це велика колективна робота аудіовізуального твору. В самій назві аудіовізуальний твір ми вже маємо розуміти, що цей твір состоїть із зображення і звукового ряду. 97-98% людей на знімальному майданчику займаються створенням зображення. Вони працюють на зображення. 2% це звукорежисер і його асистент, або 3% звукорежисер і його два асистенти займаються дуже великим об'ємом роботи, який називається звуком. І тому вам, як будучим режисером, я б хотів би, щоб ви дослухались до проблематик і всього іншого, що стосується запису звуку на знімальному майданчику. Звук може дуже сильно емоційно сприйматися глядачем. Наприклад, одну ту саму сцену, якщо визвучити різними звуковими рішеннями, може бути різне сприйняття. Навіть такий наглядний приклад, якщо ви помічали, ви дивитесь фільми жахів, і немає нічого страшного в зображенні, тобто не відбувається нічого страшного. А музикою, спецефектами, саунд-дизайном нагнітається обстановка, при якій тобі хочеться переключити, і тобі вже моторошно. Поговорили про це. Так, давайте далі. Задачі звукорежисера. Що має звукорежисер виконувати на знімальному майданчику? Його задача записати, в першу чергу, записати діалоги акторів чисті. Так як зараз вже цифрові камери, а не пленочні, це можна зробити при наявності тихих локацій і мінімум посторонніх шумів. Що ще? Задача звукорежисера записати синхронні і фонові шуми. Синхронні шуми – це ті, що ми бачимо, ті, що відбуваються в кадрі. Ну, наприклад, стоїть селянин, наприклад, пилкою пиляє дерево. Оцей звук пиляння дерева – це є синхронний шум. Фонові шуми. Фонові шуми – це те, що ми не бачимо, а те, що наповнює ембіанс тієї обстановки, в якій ми знаходимося по ізображенню. Ну, наприклад, той же мужик стоїть, пиляє дерево. Ми не бачимо, але десь мукнула корова, зацвірінкали горобці, але ми їх не бачимо. Це фонові шуми. Або вітер просто гуляє по полю, або гілки колишуться. Такого плану. Бувають задачі записати специфічний реквізит. Ну, наприклад, коли багато дуже специфічний кухонний утвар, якісь шкатулки, якісь штуки, які дуже красиво звучать, ну, специфічно звучать. Або, наприклад, якщо в кадрі є якийсь автомобіль, ретро-автомобіль, якого ви в бібліотеці навряд чи знайдете. Іноді бувають такі задачі. Була така зйомка, документальне кіно французьке, коли звук запросили на одну зміну на Гаврилівські курчата, і потім поїхали на Азовсталь, і там звука не було. І коли вони повернулись у Францію, вони поставили продюсеру задачу, щоб продюсер зі мною, з моїм асистентом, поїхали по всім локаціям і відписали всі ті звуки, які, на мою думку, ну, на мій розсуд. І я відписував там ці всі металопрокатні штуки, ну, всі ці звуки, із яких потім робили саунд-дизайн. Тобто саунд-дизайн, така опція теж є. І, до речі, якщо так поговорити про сучасну музику електронну, да, то вона більше нагадує саунд-дизайн, ніж музику. Тож там набор просто ефектів і звуків. Це перша така вступна частина. Якщо у вас є питання, задавайте. Нема питань, так? Да? Поки ні.
Ну, в мене є Переходимо до другого. проблема. Але я потім, давай потім в кінці я. Да, я просто, як ми домовлялись, по кожному розділу. Другий розділ. Задачі від режисера, робота зі сценарієм. Режисер на майданчику є сама головна творча одиниця, яка несе повну творчу відповідальність за свій проект, за цей проект. Тому на підготовчому етапі дуже важливо познайомитись з режисером і обговорити і домовитись, в якому ключі ми працюємо. Якщо режисер каже, що мені потрібен чистий звук, я буду з тобою співпрацювати, і я буду тобі допомагати створювати звуковий ряд. Це одна ситуація. Може бути така ситуація, коли режисер каже: мені не потрібен чистий звук, я всіх буду тонувати, не затримуй ні мене, ні зйомку. Ну, це треба говорити в самому початку. Коли такі речі оговорюються, тоді ти розумієш, що твоя основна задача це накопичення синхронних шумів, фонових шумів, щоб все, що можна було заповнити сцену без діалогів. Ну, як правило, вже пише чистий звук на майданчику. Ну, таких задач рідко ставить, ну, можливо. Робота зі сценарієм. На підготовчому етапі дуже важливо отримати режисерський сценарій, не літературний, а іменно режисерський. В режисерському сценарії, помімо репліки діалогів, описуються прийоми зйомки і як взагалі, якими методами будуть це знімати. Тобто на підготовчому етапі з режисерським сценарієм в тебе є розуміння, з якими проблемами ти можеш стикнутися. Наприклад, як екшн-сцени, наприклад, такі речі, ти дізнаєшся, скільки буде одночасно говорящих акторів в цій сцені. І це дуже важливо. Так, робота з сценарієм, діалоги, да. Проїзд, екшн-сцени, вибір локації. На підготовчому періоді дуже важливо, щоб звукорежисер теж приймав участь у виборі локацій і у затвердженні цих локацій. Я вам зараз поясню, чому. Кратку історію розкажу. Одного разу моя знайома подруга Маша Халпахчі дебютувала зі своєю картиною і пригласила мене. Я і погодився, і вона мені обіцяла: Сережа, все буде легко, у нас там все проходить в одному домі. Тобто одна локація – дом. Я говорю: Маш, виберіть, будь ласка, дом, щоб не було ні строєк рядом, ні залізних дорог, ні глісад, де самоліти заходять на посадку, собак. Ну, щоб була чиста локація, тому що ми будемо там працювати 99% часу. Приїжджаючи на першу зміну, я сталкуюсь з тим, що з одної сторони дома строїться дом, з іншої сторони дома строїться дом, їздять камази з ґрунтом, гавкають собаки, і угадайте що? І Аеропорт. літають самоліти, на посадку заходять. Все те, що я просив, було всі ці локації. Тому дуже важливо, щоб людина, яка буде нести відповідальність за качество звучання, затверджувала локації. З цим розібрались. Что в итоге вышло? В итоге все записали, но дублями ловили моменты. Йдемо далі. Вибрали локації. Так, затвердження костюмів. Дивіться, у основних героїв будуть декілька варіантів костюмів, і дуже важливо на підготовчому етапі побачити ці костюми, потрогати їх руками, повішати на них мікрофончик, послухати, як звучать мікрофони в цих костюмах. І якщо є якісь проблеми, то знаходити дублі костюмів або альтернативні рішення разом із костюмерним департаментом і режисерським департаментом. Так, костюми є. Дуже важливо чітка професійна дружня комунікація з усіма департаментами. От з усіма, і з грим-цехом, і з костюмерним цехом, з усіма, і освітлюючим, і камерними. Тому що бувають моменти, коли потрібна їхня допомога, і бувають моменти, коли вони просять у тебе допомоги. Так, далі. Як допомогу, Сергій?
Ще раз? Яку в тебе допомогу просять? Ну, наприклад, навіть з комунікаціями з акторами, щоб я підійшов до актора і якось там попросив його трохи по-іншому там зробити. Або, наприклад, такі бувають моменти, коли тиха сцена, ну, актори шепчуться, а оператору треба в якийсь момент діалогу перевести камеру або сфокусуватися на якісь деталі. А він діалогу не чує. Вони від нього подалі і тихо балакають. Він підходить до мене і каже: зроби мені, будь ласка, підслушку, щоб я чув діалог. Ну, це як такий, як робочий момент. Так, зараз йдемо далі. Так, команди, розгон, камера, вернее, розгон, мотор, камера, да? Понимаем, да, почему это происходит? Сейчас уже цифрові рекордери, вони запускаються миттєво. Але ці команди неспроста придумані. Коли знімали наплівку і коли писали звук на магнітні стрічки, для того, щоб набрала скорость обладнання, треба був час, щоб розігналась, набрала определену скорость, і тоді всі запускалися. Так, робота з бумом і типи мікрофонів. Я не знаю, це вам цікаво буде, ну, про типи мікрофонів, про роботу. Давайте я вам розкажу, якщо ви режисери, я не знаю, чи вам треба розказувати, показувати, як працювати з бумом. Так, показую. Показати? Так, давай. Давайте розберемося тоді так. Які частіше використовуються мікрофони? Мікрофони використовуються петличні. Їх ховають в одяг або клеять на тіло. Мікрофони бум. Ну, може, ви бачили, да? На нього ще надівається отакий цепелін. І на нього надівається отака вітрозащита. Це зроблено для того, щоб коли сильні пориви вітру, стримувати і не було задування в мікрофон. Ідемо далі. І ще існують отакі мікрофони, їх називають гранічного слою, ПЗМ-мікрофони. Вони часто виручають, це отакий маленький мікрофон, який можна сховати в машині, або десь в декорації, або десь... Куди ти не можеш підійти, підлізти бумом. Як він називається? Ось. Він називається, ну, іменно оцей називається ось так. Давайте я покажу, ви сфоткаєте. Самкін куб. Видно, ні? Так, да. Видно, дякую. Да. Ось. І я користуюсь ось такими передатчиками. Передатчик називається Electrosonic. В чому його преимущество? По-перше, він малогабаритний. Я вам зараз для порівняння. Дивіться, оце спічечний коробок. І ось радіосистема, яка вішається на актора. Вони майже ідентичні, ну, трошки більший. І в нього висока мощність, 100 мВт мощності. Це дає устойчивий сигнал на відстанях і таке інше. Його дуже-дуже-дуже зручно ховати на тіло, ховати в костюм із-за його невеликого розміру. Також бувають такі моменти, коли складні костюми. І ось цю штуку, ну, наприклад, я оцю штуку засовував в шаньйон і виводив. Ну, це все прятав і виводив під шаньйон отак от на голову мікрофон. Да, і коли у тебе сяде батарейка, тобі треба буде знімати шаньйон, знімати, витягувати. І для цього є інша штука. Зараз покажу, як вона працює. Є отака от штука, яка висить у мене на шиї. Я підходжу до актриси, наприклад, у якої висить оце все. Знаходиться під париком. Я підходжу до неї, підношу її до лоба, там, де мікрофон, цей девайс. Роблю такий звук. І моя радіосистема в спящому режимі, вона майже не потребує заряду батареї, але вона готова
коли я наступний раз до неї підійду і зроблю отак, вона включиться і почне працювати. Мені не треба знімати, витягувати. Це також касається, коли в якихось труднодоступних містах, ну, часто, коли облягаючі костюми, отсюди дівчата вішують передатчик. Ну, це теж дуже-дуже виручає, щоб кожен раз не турбувати акторів. І ти там бігаєш їм? Да. Це сама краща робота в житті моєму. Так, йдемо далі. Ми щось, по-моєму, відклонилися від мого графіка, да? Так, типи мікрофонів, понятно. Тепер давайте поговоримо про бум-оператора. Насамперед дуже складна і фізично виснажлива праця. Я вам так скажу, що в мене були такі дублі, коли мені приходилось тримати бум годину і 15 хвилин, тільки на повному виносі, це ще не повний. Ну, отак стояти, отак час дуже складно. Навіть якщо ви просто руки піднімете до гори і будете стояти просто з руками час, ви зрозумієте, про що я зараз кажу. Так. Робота бум-оператора заключається в тому, щоб він, знаючи кордони кадра, підходив на максимально близьку відстань до актора і записував діалог. Сам мікрофон по відношенню до актора має бути розположений перед ним. Ні в коєму випадку не пролетіть, ну, за голову. Лучше не долетіть до актора, чим перелетіть. І твоє тіло виконує якби функцію, ти маєш постійно рухатись руками, тілом, ногами, ну, як угодно. Не забувайте, що на майданчику ще куча освітлювальних і різних приборів. Це не так легко, як здається. Так, пішли далі. Пішли, ребятки, далі. Ну, у вас вопросів немає, мене це пугає. Ми записуємо їх, ми записуємо. А, ви записуєте, я зрозумів. Так. Ну, є стереомікрофони, як правило, їх використовують для запису фонових і синхронних шумів окремо. Є мікрофони 5.1 для запису теж шумів синхронних і фонових, але для формату 5.1. Так. Інтер'єр, екстер'єр. Дуже важливий момент. Дивіться, коли на знімальному майданчику є тварини, а особливо коні, треба бум-оператору треба бути дуже уважним. Тому що оця штука, коли він різко піднімає мікрофон, кінь може злякатися і понести актора, і можна наробити дуже велику біду. Але дуже акуратно. З різкими рухами взагалі, типу, на майданчику і тим паче з бумом. Да. Ладно, зараз розкажу. Я про реально не думала, Сережа. Не думали? Я... Ну, я вас зараз тоді повеселю, розкажу вам шутку. Я для вас много підготую шуток. Дивіться, як прикалуються буває над звукачами. Ловлять муху, кидають отсюда муху, отсюда, засовують мікрофон, закривають його. Звукорежисер приходить з перекуру, сідає писати, а в нього літає муха, і він не може нічого зрозуміти. А отут внутрі сидить муха і літає муха. Так, повеселив вас, далі йдемо. Оптика, освітлювальні прибори, направлене світло, тіні від бума. Ну, задача бум-оператора так вибирати собі комфортне місце для роботи, щоб не кидати тіні в кадр і на актора, щоб не ловити своє переотраження в якихось зеркальних поверхностях. Дуже часто буває, коли знімають машину, автомобіль,
Видно від стекла, від самого корпуса автомобіля, видно отраження. І часто можна навіть помітити в різних фільмах, коли попадає бум. Ну, отраження буму попадає. Так, багатокамерна зйомка. Багатокамерна зйомка. При зйомці навіть з одною камерою треба синхронізуватися, звуковий рекордер синхронізувати з камерою. Це за допомогою можна зробити або кабеля, або можна тайм-код генератором прикурити, так сказати, камеру. Якщо камер одна, дві і більше, то тоді це конче необхідно, тому що синхронізувати буде важко. І обов'язково свій мікс, я вам покажу свій рекордер, улюблений. Ось так виглядає Aoton Kantar X. Це французький рекордер. Ми заводимо в нього мікрофони підлічні, мікрофони, наприклад, ПЗМ, от ці, оцей маленький. Заводимо туди бум. І в мене є маленький мікшерний пульт. Так, треба розвернути, ось так. Дивіться, зараз хорошо його видно, так? Да? Так. Якщо, наприклад, дивіться, актор участвував в сцені, він отговорив свої діалоги і виходить із кадра. Я його беру і убираю із мікса. Тобто на камеру йдуть всі останні мікрофони, але без цього актора. А він вийшов за декорацію і стоїть там з ким шепчеться або чим займається. Але в рекордер його все одно пише. Ну він не йде в мікс на камеру і режисеру в підслужку. Зрозуміло? Зрозуміло, так? Да? Цим пристроєм я роблю мікс для монтажа. Щоб монтажер уже мав приблизно картинку зведення, розумієте? Щоб йому було комфортніше. Саме, ну, устройство... Що? Ви люблять монтажери? Монтажери люблять, щоб звук був чисто записан і не було перемодуляції. Вот. Короче, для кіно, как правило, нужны рекордеры как минимум 8 каналов. Потому что бывают сцены с 5 и 6 людьми одночасно. Ну, то есть, десь надо 8 каналов, надо десь 7 петличных микрофонов и 1-2 бума, 2 краще. Ну, якщо є бюджет, ну, хоча б один, обов'язково. Так, я відійшов повний план, да? Так. Значить, хто отримує? На камеру потрібно віддавати мікс. На камеру, якщо дві камери і більше, то на камеру, яка знімає общий план. Тому що на загальному плані актори маленькі і не видно ліпсінга, змикання губ. Розумієте, да? Тому ми туди віддаємо мікс, і для монтажа це облегчить монтаж. Так, далі. Режисеру підслужка. Якщо є скрипт-супервайзер на майданчику, яка стежить за правильністю проговорення всіх реплік, яка слідкує за монтажністю кадрів, і розумієте, актор із дубля в дубль на різних крупностях дуже чітко, точно повторювати свій текст. Тому що можна сцену розказати різними словами, але потім на монтажі на різних крупностях ви не зможете зібрати цілісне речення. Розумієте, да? І задача скрипта якраз слідкувати і за цим. Ну, якщо скрипта немає на майданчику, то це задача, виходить, звукорежисера. Слідкувати за діалогами, за монтажністю. Ну, також... Ви зрозуміли чи ні? Так, репетиція мізансцена. Репетиція мізансцена дуже важливий момент для всіх учасників. По-перше, для звукорежисера він слухає на репетиції, як звучать мікрофони, які він проклеїв, проінсталював. Бум-оператор ходить з камерою і репетирує свою мізансцену, як він буде працювати, під яким кутом йому працювати. І цим не треба нехтувати. Я можу розказати один смішний случай, з цим пов'язаний.
Коли знімали Саша Кір'єнка, знімали фільм «Індії», і там були російські актори, і це був останній знімальний день, і там була історія, була кругова панорама і телега. І виходить, що виставили панораму, телега почала їхати, акторів не було, були статісти на майданчику. І так проїхали половину панорами, і сказав, об'явили обід, і сказали, ідіть кушайте. Ми пішли їсти. Я думав, що типу, на цьому, ну, що камера доїде в цю точку і більше не буде їхати. І тут після обіду приглашають актори і зразу починаємо типу, знімати. Я стою в те місце, яке я вибрав, а я тоді був бумером. Стою в те місце, де я вибрав, що буду стояти, і дивлюсь, камера їде, їде. І я розумію, що вона зараз на мене розвернеться, і я в кадрі буду. І от мене хлопушка теж розуміє цю ситуацію, починає тікати. А я з бумом не можу, я так стою в такому кутку. Я вже думаю, ну все, я попав в кадр, я як стояв уже, так і стою, вже думаю, на всі гроші буду стояти. Камера стоп, і режисер каже, стоп, снято. Йому кажуть, ти ж обрікалася, у тебе бумер во весь рост. А він даже мене даже не помітив. Так що обов'язково репетити. Обов'язково не пропускати. У меня вопрос, а этот кадр, где-то дубль этот есть вообще? Да, ну он где, у меня его нету, но вообще он есть, он записан, вообще он есть. Вообще он в открытом доступе, в интернете есть? Не, в интернете, я думаю, нет, это же ну, материал, это, кто это снимал? Это продакшн материал, я думаю, что его нету. Но мы потом сделали уже чистый дубль без меня. Ладно. Так, работа с петличными микрофонами. Вот это сейчас начинается самое интересное. Хотите, да? У меня есть ассистент К. Зовут Катерина. Давайте познакомимся. Катерина. Всем привет. Катюш, отключай компьютер. Пошли, я сейчас покажу немножко, как с петлями работать. Забирай комп. А куда мы его ставим? Вот сюда, на комос. На комос? Да. Прямо? Да. Что, много света? Димиром прибей. Вот так, да? Так, давайте озвучим Катю. Смотрите, мы когда видим актера, видим Катюша его... Катюша заслипная, видно? Нет, супер, все круто. Да, нормально? Да. Смотрите, мы когда бачим актера, мы сразу оцениваем его костюм. И главное, дізнатися, чи це весь костюм. Може, я сейчас можу озвучить. А потім окажеться, що не буде пальто або ще щось. Мені треба повний костюм. От як він буде в кадрі. Наприклад, ми беремо за основу цей костюм. Що я роблю? Я беру пояс, вкладаю туди радіосистему свою. Мене не видно, да? Отак от. Вкладаю туди радіосистему свою. Піднімай футболочку. Піднімай. Фіксуй. Я не знаю, отак, так? Так, видно. Ось тут знаходиться радіосистема. Угу. Там кармашок. Потримай, не взяв оцю штучку. Тепер я беру, дивіться, спеціальний протиалергенний пластир. Продається в аптеці. Відриваю невеликий шматок. Да. Ну так, да, щоб не. Це ж технічний пост. Дивіться, отут от проклею. Ми просто добре знайомі. Я показую. Ось тут я проклею. Я смотрю, тобі більш всього не цікаво, да? Провожу під перемичку з галтера. І ось тут от. Оцей провід ховаю. Під бюстгальтер от сюди, роблю тут петлю. Лишній провід ховаю сюди. І їм же відбиваю антенну цим проводом, щоб антенна не касалась тіла, бо вона екранізує, ну тоді гірший сигнал. Слабкіше. Опускаю весь костюм. Опускаю весь костюм. Так, ти ж можеш пустити. А зніми, будь ласка, рубашку, щоб видно було, що... Дивіться, чого я провод убрав сюди? Тому що, якщо вона вигне спину, отут на животі буде видно провід. Mm-hmm. Тому провід ховається сюди, під груди і сюди. І ось тут зараз знаходиться мікрофон, ось тут. Mm-hmm.
Також в залежності від складності костюмів бувають облягаючі плаття, і немає змоги повісити ні назад. Є змога повісити радіосистему, повісити тільки ось сюди. Показую. Зараз покажу. Допустимо, це плаття. Ми ложимо в такий спеціальний поясочок, в якому, дивіться, є прорезинена частина така. Бачите, прорезинена? Так. Ця прорезинена частина дає змогу оцьому поясу. А, це вже не видно. Вже не видно, так? Давай нижче, так. Дає змогу цьому поясу не сповзати з ноги. Зрозуміла, дівчатка, мальчики? Так, якщо міні-юбка. Ну, якщо міні-юбка, то я можу розказати, куди я взагалі ще ховав. Ну, в общем, ховав так, що ховав під груди. Ну, коли топік. Буває, якщо топік і є можливість, можна заховати. Отут такий чехольчик одягається, тільки вверх. Отаким чином. Mm-hmm. Бачите, видно, так? Так, видно. Ну, мікрофон підвічний, якщо є можливість його використовувати, желательно його використовувати. Один сигнал – це добре, а більше сигналів ще краще. Колись вийде. Давайте далі виходити. Я вам так тоді вкратце розкажу про ці всі штуки. Так. Вибачте, а якщо там петличку можна між грудей спрятати у жінки, а як насчет мужчин? У них не сильно буде видно? Дивіться, якщо мужчина з голим торсом, по пояс розсіти, остається варіант тільки на бум записувати його. А якщо футболки, не буде видно? Ні, якщо футболки, все прямо. Дивіться, давайте я покажу на собі. Дивіться, от у мене зараз така монотонна синтетична футболка. Якщо я прикріплю мікрофон на неї, він оставляє відбиток, бачите? І ще й кабель тягне вниз. В такому випадку, як і в моєму случаї з волосатою груді, підстригається трошки волосся, приклеюється пластирем, опять же клеїться на тіло отак от мікрофон, опять під груддю прокладується, і отут от фіксується пластирем, отим протиалергенним. І по шву футболки, у всіх футболок отут шов. І по шву футболки опускається кабель вниз. Там на самом деле там дуже багато різних прийомів. Це треба, знаєте, так. От побачив костюм. Я себе колись ловив на мислі. Як я заходив в метро, дивився на людину і стояв і думав, куди я повішу петлю. Ну просто в метро так. Ну, почав оцінювати людей, як вони одіть і куди, типу, прятати петлю. Ну це було давно. Так, далі. Так, робота вітрозащити. Дивіться, питання в чому? Дуже велика проблема є з задуванням мікрофону. Навіть якщо десь буде трошки шуршати мікрофон, на постпродакшені вже вміють це все чистити і вирізати. Но задування мікрофона – це саме найгірше, що може бути. Пояснюю чому. На прикладі в зображенні, коли ви на відкритій діафрагмі і багато світла пересвічуєте картинку, розумієте, пересвіт, да? То там немає інформації. Так же само і в звуці, коли у вас задування, у вас заліпає просто мембрана в мікрофоні, і у вас просто так же само немає інформації. Тому дуже чітко треба боротися з захистом проти вітру. Це досягається в петличних мікрофонах також отакими от, вітрозахистом таким. Його складніше ховати, але це необхідно. Можна використовувати саму одежу вже як защиту від вітру. Наприклад, якщо у нас екстер'єр, у нас зйомка на вулиці, і ми знаємо, що наш актор буде в шапці. Він на протязі всі сцени шапку не буде знімати. Ми можемо взяти мікрофон,
приклеїти ось сюди, от, на передню частину шапки, вивернути її, проклеїти оцей провід. Катюш, подриваєш мені? А він там на нас лишиться. Коротше, проклеюємо отак от по шапці провід. Прихвати просто отут от один раз і отут от. Просто. Та ні, руками рветься, да. Руками одривай. Отут от раз прихвати. І прихвати ось тут от раз. Да. Коротше. Да, назад повертаємо шапку. Вдягаємо на голову. Катюш, іди сюди. Ти ж статістка. Вдягай, тільки оце перед. Так не видно ж нас. Так, да, ми повертаємо. Вдягай на голову. І у нас ось тут ось знаходиться мікрофон. А його не видно? Ні. А трошки видно. Ну, я просто повісив. Я б тобі його повісив би взагалі з цією білою штукою. І він би там було біле, і нічого не було б видно. Якщо чорна шапка, то з чорною такою штукою. Це саме ідеальна схема. Пояснюю чому. Всі ваші довороти голови, мікрофон рухається разом з вами, і у вас немає одворотів від мікрофону. Знімайка. Жарко. Погнали далі. Так, що це? Так, дивіться. Дуже важливо, щоб оці всі мікрофони, які контактують з тілом акторів, були чистими і охайними. Тому що зірки там, да і просто жінки можуть сказати, ну, типу, я не хочу на себе це вішати. І не тільки мікрофон. Значить, сам звукорежисер має бути чистим, охайним, гарно пахнути, з нормальним манікюром, ну, щоб він не... щоб йому давали доступ до тіла, щоб він мог в случаї надобності підійти, поправити мікрофон там, ну, тощо. Питання теж велике, теж я помічав, з запахом цигарок. Якщо ти йдеш вішати мікрофони, і ти покурив, і чи салфетками, повитирай руки, з'їж жвачку, пожуй гумку, і підійди свіжий, без запахів, щоб не було якихось нарікань. Так, про це поговорили. Екшн-сцени. Так, екшн-сцени. Дивіться. Ну, по-перше, коли каскадьори ставлять свої трукові сцени, треба стояти, дивитися, що відбувається. Якщо є можливість оставити мікрофони, якщо це штовханина, наприклад, ну, окей, поштовхалося, один упав, ну, упав на лівий бік. Значить, для мене це сигнал, що мені треба радіосистему перевісити на правий бік, щоб він не упав на радіосистему, не зламав розйом. Якщо там жорстка драка, допустим, то ми записуємо це на буми, на ПЗМ, якщо є можливість їх кудись затулити. Потім є такі радіосистеми, які можуть писати звук самі в себе, не в рекорди, а самі в себе. Це дає можливість, наприклад, ну, у нас актер сів на дельтаплан і полетів, і в нього там репліки. Ти ж не сядеш на дельтаплан, не будеш летіти. Ти вішаєш на нього радіосистему, вішаєш мікрофон, ховаєш все. Якщо це дельтаплан, то обов'язково вітрозахист. І настраюєш радіосистему так, щоб вона писала сама в себе. Коли він на дельтаплані приземлився, ми підходимо, забираємо у нього радіосистему, витаскуємо SD-карту, вставляємо в картридер і слухаємо матеріал, який ми записали. Якщо треба дубль, кажемо, у нас по звуку погано, і приймаємо рішення, або ми тонуємо цю сцену, або ми ще раз літаємо. Так, це що по передачах, які пишуть самі в себе. Ну так, да. Коротше, може ви дивилися програму «Вечірній Київ», розіграші, вас заказали з 95-м кварталом. Дивились, ні? Так, звичайно, коли там П'єр Рішар ще був. Так, да, я тебе можу показати фотографію з ним. О, серйозно, можете показати? Да, могу. Да, ну, коротше, я працював на цій програмі, на цій рубриці.
Хочу вам, ну, сказать, что это один из самых сложных видов работ по той причине, что ты не можешь на человека петличку, и весь сценарий расписан так, что у тебя человек, которого разыгрывают, идет по твоим обстоятельствам и приходит на камеры, на микрофоны. Но нужно типа так задать, чтобы это были. Смотрите, могу вам сказать честно, не все розыгрыши настоящие. Есть подставные розыгрыши. Я помню, там был, как, ну да, Пьер Ришар, реально легенда. Кстати, а вопрос, а с Пьером Ришаром постанова была или нет? Да, да. Ну, он пожилой человек, ему 90 с чем-то лет. Смотрите, я вам сейчас расскажу, как отличить постанову от непостановы. Если человека, которого мы разыгрываем, мы слышим очень хорошо, да, а он еще находится в поле, где ты не подлезешь никакими микрофонами, то, скорее всего, что это, наверное, подстава. Но я использовал такой прием, когда, допустим, у меня на человеке, которого мы разыгрываем, висит микрофон. Даже, может, где-то пушка или ПЗМ-микрофон заныкан. Но я брал очень плохой микрофон, который, там, знаешь, когда покупаешь домашний кинотеатр, там в комплекте идет микрофончик, которым ты калибруешь акустику. Но он дешманский, галимый микрофон, но я писал его для того, чтобы писать вот эти отражения от комнат и немножко размывать звук, чтобы он был чуть-чуть, ну, информационность есть, и подмешивать вот этот плохой сигнал, чтобы было похоже на... Ну, как ты понял, да? На реальный... У меня вопрос, а почему... Там какие там... там как это сказать? Были какие-то розыгрыши, которые, ну, в эфире не попали? Да. С Владом Топаловым не попал. А почему? Или, подожди, не попал. А, не попал точно с Тиной Кароль, с детским домом. Он так и не вышел. Ну, были, да, были. Были. И с Владом Топаловым, по-моему. Или потом попал он. Но там была серьезная ситуация, что его пригласили на корпоративе, пообещали много денег. А он приехал, и оказалось так, что он не заработает этих денег, и никакого корпоратива нет. А его типа якобы притянули для снятия этой программы. И там был скандал большой. И, насколько я помню, ему все-таки пришлось заплатить кучу этих денег. И он, по-моему, снялся. Но я вот не помню, вышел этот розыгрыш или нет. А с Тиной Кароль, с детским домом, так и не вышел розыгрыш. Не знаю почему, но не вышел. Вот. Поэтому, если у вас бабушки и дедушки смотрят такую программу, как «Битву экстрасенсов», не расстраивайте их, это тоже все постанова. Ну, просто знайте, что это все делается для зрителя, да. Но там, к сожалению, но там в этой передаче, ну, полная, но, сами понимаете, самые нехорошие люди вообще на планете сидят. Да, но моя задача, чтобы вы это понимали, понимаете? Я просто вам говорю, что есть постановочные съемки, и, ну, тут надо надвое делить. Как вам, как розыгрыши, я вам объяснил, как понимать, что это постанова или не постанова. Потом, типа, есть тоже, типа, сложная такая бывает запись, как, допустим, запись в театре, когда это театр импровизации. Вот там может происходить все, что угодно. Вот ты вешаешь на них петли, они две минуты помнят, что на них висят микрофоны, и ровно через две минуты они забывают и начинают снимать футболки, отрывать эти микрофоны. В общем, это тоже такой типа импровизационный момент, с которым надо быть типа осторожно и очень хорошо все фиксировать. Вот, что это театр импровизации. Так, а теперь давайте поговорим о мешающих факторах. Сторонние шумы. Я вам же казав, дивіться, задування. Це боротьба з задуванням – це самий основний мішаючий фактор. Накладення реплік – це коли один актор не встиг договорити свою репліку, а інший почав говорити свою. Якщо в сценарії це не прописано, що він має його перебити, то таких варіантів треба уникати, тому що в будь-який момент відрізається, ну, по монтажу репліка, і вона має бути окремо від репліки другого актора. Накладання репліки. Оговорки. Я вже казав, за цим має слідити скрипт-супервайзер. Але якщо його нема на майданчику, за цим має слідкувати
звукорежисер. Монтажність діалогу. Ми про це з вами балакали, що можна описати ситуацію різними словами, але якщо на різних крупностях взяти, ми не складемо цільне речення. І з дубля в дубль діалог чітко должен повторятися однаково. І мало того, що для актора діалог однаково, і всі рухи, і мізансцени, і всі свої дії він должен повторювати із дубля в дубль однаково. Так. Ну, тиша на майданчику, понятно. Пам'ятаєте, я вам казав про вибір локації, про проєкт з строючими домами, з самольотами. Перший знімальний день, ми пишемо першу сцену, і я в наушниках чую, що в мене десь цокає годинник. Цок. Я ходжу по локації, шукаю годинник, годинника немає. Я починаю шукати, може, десь на столі годинник, ну якийсь маленький, не можу знайти. Я піднімаю кіпіш, кажу режисеру, що в мене часи клацають, а я не можу їх знайти. До мене підходить актор, каже, ти куриш? Кажу, курю. Каже, пішли покуримо. Виводимо мене на вулицю. Каже, Серега, в мене стоїть в клапан механічний в серці. І це він цокає. Тож треба з такими речами, теж таке буває. І тоді треба клеїти мікрофони, більше виносити на верхній одяг, не на тіло, щоб менше цепляти звук такий. Ну, це реальна історія. Так. Де був? Кварті години, клапан на серці. А дивіться, оці всі хрестики, буси і все остальне. Я вас, як майбутніх режисерів, прошу, якщо ви хочете записати звук, ну, старайтесь по мінімалізму це робити, тому що одягають отакі ожерелья, плаття синтетичне. Я розумію, що воно може дуже класно виглядати в кадрі, але якщо ви готові пожертвувати звуком і тонувати, питань нема. Ну, якщо це важливіше для вашого образу. Ну, якщо задача стоїть записати, то треба йти на компроміси з цими теж ділами. Так. Ну, дивіться. Кондиціонери, бахіли, дажджівки на майданчики, відкриті вікна, скрипучий паркет, холодильники. Ну, з цим треба теж враховуватись і боротися. Так, неможливість запису чистого звуку. Неможливість запису. Розказую теж вам реальну історію. Фільм «Петля Нестерова» з Ваней Сауткіним знімали. В якийсь один із знімальних день московський актор, ми знімаємо на суднобудівному заводі, отам на Подолі, він Ілліча, чи якось називається. Приїжджаємо на завод, мені пообіцяли, що по команді в рацію весь завод останавлюється, і ми знімаємо нашу сцену з діалогами, з проходами по заводу. Ми приїжджаємо, а там така ситуація. Один удар кувалди по металу, і я не то що актор, я взагалі нічого не чую, крім цього звука. Домовились типу, рацію, 5 минут вона попрацювала, все, потім далі вони почали опять працювати. І я помічаю, що актор замовляється, як вам сказати, заплітається язик. Я звертаю увагу, що він вдатий хорошенько, прям хорошо. Я підходжу до режисера і кажу, актор п'яний. Режисер підходить і сам в цьому убіждається. Ладно, по звуку, там видно, що він п'яний. Медленно змикаються, ну, глаза. Що ми робимо? Ми відправляємо актора в гостиницю. Актор їде спати. Привозять поспавшого актора на заводі. На заводі обідня перерва. Ми зняли сцену і уїхали. Така просто вам історійка. Так. Звуку, карбонізот. А, дивіться. Завжди має бути компроміс. Якщо обставини такі, що немає тихої атмосфери, щоб записати діалоги, тоді важливо прийняти рішення між режисером і звукорежисером про те, що ця сцена йде в тонування, і ми не гаємо час, не втрачаємо світловий день, і у актерів можуть бути зайнятості, і тоді приймаємо рішення цю сцену в тонуванні і пишемо черновий звук. Дуже важливо, коли
наприклад, у тебе в дублі якийсь брак по звуку, це фіксувати в монтажних листах у хлопавки. Тому що режисер може на майданчику сказати, та не парся, я звідси візьму тільки начало дубля, а потім ми перейдемо на інший план. І потім, коли він приходить на етап монтажа, він відкриває ці монтажні листи, і в нього записано, що в цьому дублі є брак. І він приймає рішення, і відповідальність вже лежить на ньому. Зрозуміли, да? Вся інформація по браку, монтажні листи. Так, що тут ще? Да, не гаяти час. Ще є така опція, ну, вона називається типу громка зв'язь, ну, гучномовець. Це акустична система на площадці, і у режисера радіомікрофон для того, щоб він управляв знімальним процесом. Ну, наприклад, знімаємо історичне кіно, і він такий: пішли коні, там, раз поїхали кони, там, поїхав там танк, туди танк поїхав. Ця вся ситуація може нашкодити вам, ну, звукорежисеру може нашкодити для запису звука. Тому тут теж дуже, дуже треба бути, як вам сказати, коректним в тому плані. Одне діло, коли тобі дійсно це важливо, дати цю команду, щоб все збіглось по часу. А друге діло, коли ти сидиш і кажеш, молодець, молодець, хорошо. Ці репліки просто мені не дали зробити мою роботу. Розумієте? Тобто можна дати команду. Ну, просто казати актеру, що він молодець, підбадрювати його, що, ну, це лишнє, як мені так здається. Наступний, це я вам як будучим режисером кажу. Наступний момент рації на майданчику. Рації мають бути у всіх департаментів, але рації повинні бути з гарнітурами. І гарнітури не оці накладні, які накладуються на ухо, такий кружечок, а оті, як у охранників, які засовуються в ухо, і отут отака спіраль. Тому що ці гарнітури теж дуже чутні. Mm. Ось. Прикольно. Так, рації, гарнітури. То немає на майданчику. Дивіться, частенько бувають теж такі моменти, коли от, ну, просто, ну, не виходить із-за того, наприклад, актори обнімаються, поздоровались і балакають, як я радий тебе бачити, і мікрофони закриті, ми знімаємо общий план, бумом не підлізеш. Можна зробити на майданчику, після того, як відзняли відеоряд, взяти з плейбека записаний відібраний дубль, показати його актору, надіти на нього навушники, щоб він чув сам себе, і піднести йому мікрофон і записати цю репліку, щоб він сам на себе зразу вже на майданчику затонувався. Ну, це ми кажемо про те, що якщо це невелика якась історія, репліка, щоб не визивати актора в студію звукозапису. По поводу акторів. Актори, коли запрошуються на проєкт, вони підписують договір, в якому, як правило, в 90, навіть, випадках случаїв, прописано те, що в його гонорар входить і переозвучання. Якщо актор цілеспрямовано не дає вам зробити нормальний качественний звук, ну, звукорежисер може сказати, тоді зустрінемось на тонуванні. З чим, до чого це призводить? Давайте, наприклад, подумаємо, у нас популярний актор, у нього дуже багато зайнятостей, театри, багато телевізійних, кінопроєктів, ТВ-шоу. І не дав зробити мені нормальну роботу, він попадає на день студії, і він не поїде вже зніматися. Не на знімальний майданчик він не заробить коштів. Тому актор має бути заінтересований, щоб ти зробив гарну роботу, щоб не вертатися до цієї роботи і не тратити на неї додаткові дні, а займатися іншими проєктами. Розумієте, да? Mm-hmm. Так? А копіювання і бекап матеріалу. Кожного разу, коли повертаєтесь зі зміни, кожного разу, коли закінчилась зміна, ви зливаєте звуковий матеріал, наприклад, плейбек. У вас вже є копія у плейбек. Кожен раз, коли ви приїжджаєте на базу або додому, неважливо куди,
ви зливаєте цей матеріал в комп'ютер. Кожного разу, після того, як ви злили цей матеріал в комп'ютер, ви зливаєте його на хард-диск. А тепер давайте почитаємо, скільки копій матеріалу виходить. У плейбека один, на рекордері друга, на комп'ютері третя і на хард-диску чотири. Чотири копії матеріалу кожного зйомочного дня, щоб не втратити матеріал. Це дуже важливо. Це має бути як привичка. Приїхав із бекапу. Так. Да. Далі починається постпродакшн, про який вам, мабуть, розкаже якась людина, яка займається постпродакшеном. Ну, я вам так кратце в тезисному так пробіжався про те, що я хотів розказати. Я можу вам відповісти на питання, якщо у вас є якісь питання. Так, є. А от у нас будуть зйомки, наприклад, на відкритих локаціях. Так, у когось на відкритих локаціях, у когось, да, в приміщенні. Який мінімум з апаратури в нас от має бути все-таки, щоб відзняти і на локації відкритій, і на закритій? Давайте ви мені як режисер поставите задачі. По-перше, скільки одночасно людей будуть розмовляти в кадрі? Ну, в сцені, максимально. Кожного по-різному, я думаю. Ну, наприклад, двоє, якщо. Якщо дві людини. Ну, дивіться, значить, вам треба як мінімум чотирьохканальний рекордер комплект. Вам треба як мінімум удочка, бум, вітрозахист. Вам треба як мінімум... А ви записуєте? Чотирьохканальний... Це ви мені сказали, якщо дві людини розмовляє. Якщо дві. Вам треба чотирьохканальний рекордер. Вам треба три петлічних мікрофона з радіосистемами. І вам треба бум. Оцей бум з вітрозахистом і на петлічні мікрофони, щоб теж були вітрозахисти. Білі, чорні, сірі, вони різних кольорів є. Навіть якщо на тілі? Не зрозумів. Навіть якщо петрічка на тілі? Ні, Катя вже все. Катя, петлічки ні, петлічки от лежать. Ні, питають, треба вітрозахист, навіть якщо на тілі. Дивіться, в залежності від костюма. Зараз ми переходимо в літній сезон, і ми кажемо про те, що одежа легка. Вона може продуватися. І навіть якщо сильний вітер, то навіть на тіло треба теж вдягати петлічний мікрофон. Є один такий лайфхак. На сам петлічний мікрофон є отакий шарик. Да? Знаєте, ні? Такий шаричок надівається. Є такий шаричок. Можна взяти з цієї волосатої штуки з вітрозахисту, маленько відірвати смичок цієї синтетичної штуки і акуратненько туди його запхнути. Він уже, кстати, там у мене засунутий, там є білий, сіренький таке, якщо видно. І туди потім вставляєте мікрофон. І ви зменшуєте об'єм без вітрозащити, ну, якась вже вітрозащита там є. Наскільки вона спрацює, в залежності від поривів вітру. Ну, це такий, як лайфхак, типу. Як лайфхак. Які у вас ще є питання? Так, скажи, будь ласка, ми купили вже рекордери, які ти рекордував. А якщо ми одразу на камеру будемо писати, дуже хріново? Ну, якщо ви будете писати на камеру, то ні з кого не буде відповідальності за качество звукового матеріалу. Звуком должен займатися отдельний чоловік, який буде слухати матеріал. А якщо ви будете його віддавати на камеру, ви будете дивитися зображення, але за звуком ніхто не буде слідити. І потім на постпродакшені скажете, ой, там села батарейка, там не запустився рекордер, і у вас нету матеріалу. І навіть нету матеріалу не то, що чистового, а навіть під що затонуватися. На площадке должен быть отдельный человек, который занимается звуком. Оператор занимается видео, а звукорежиссер занимается звуком. Если это даже один человек, но должен быть один, который мониторит звук. И который четко знает и понимает, что рекордер запустился, запись пошла. Угу. Поэтому каждый должен заниматься своим делом. Какие у вас еще есть питания? Коли будемо знімати кіно? В червні місяці. Травень-червень. Ну, це ви свої документалки, да, будете знімати? Ні, ігрові.
Ми тоді ж купили на рот за грант, пам'ятаєш, я в тебе питала рекордер, але, здається, там 2, не 4 канала. А у нас 18 травня ми будемо знімати 8 жінок. Я думаю, що робити? Можливо, якось просто їх по черзі відсняли, коли наступна говорить, то Петричку одіть. У нас, знаєш, просто і в Дніпрі, і взяти ні в кого, розумієш? Так, а той чоловік, який писав вам звук в Дніпрі, пам'ятаєш, у вас був там хлопець якийсь? Да, він ЗСУ. А, він ЗСУ, я зрозумів. І більше немає, так? Да? Ну, є один хлопець, зараз нема зйомок, він в ІТ пішов. Тоже. Ну, блін, навіть нема кого і запросити. А з Києва везти на некомерчий проєкт когось, то відчуваю, що ми будемо самі отак стояти. Ну, дивіться, ну... Да. Блін, ну вам може одна людина, щоб хоча б працювала, дивіться, ну по самому мінімуму. Ви можете записати бум, віддати прямо в камеру. Mm-hmm. Але це ж, ну, цього недостатньо. Це так, черновий звук, типу, для тонування, да. А взагалі треба, ви кажете, 8 жінок. Ви знімаєте общий план, потім ви будете укрупняти кожну. Да. Ну, общий план, типу, треба 8 петель. Або, наприклад, якщо ви розумієте, як ви будете розрізатися, як ви будете монтуватися, можна на тих людей, на кого є петлі, які будуть перші балакати, одягаємо петлі, а потім вже на укрупнення на кожного, типу, і бомбом, і петлею роботи. Ну, не знаю, ну, треба, щоб людина займалася звуком. Якщо у вас не буде звука, ви можете столкнутися з тим, що у вас не буде навіть для тонування звуку. Угу. Тому що ніхто, оператор не контролює ні качість звука, не йде сигнал, не йде, сіла батарейка, не сіла батарейка. Ви потім на монтажі з цим столкнетесь і будете потім дзвонити і казати, а що робити, у нас нема звука. Поэтому треба вам чоловік якийсь. Хоча б який вміє працювати з бумом, хоча б який вміє працювати з бумом, щоб він хоча б вам приблизно позаписував, які та шуми накидав, щоб був якийсь матеріал, з яким працювати, фонові синхроні. Якщо ти кажеш, що... Коли ми писали на вулиці, ми ще просто писали атмосферу. Ну, всі мовчали. Ну, да. А в павільйоні теж варто записати атмосферу, чи ні? Ну, я не думаю, що... Є такі бібліотеки з такими звуками, називаються room-tone. Ти береш рум-тон підходящий і вставляєш, і в тебе є звук приміщення. А в павільйоні... Ні, ну можна попитатися записати, якщо прокати, то прокати. Але треба, щоб тиша була, щоб не було ніяких... Ну, проще рум-тон, взяти і все. Важно записати діалоги. Якщо немає у вас петличних мікрофонів і рекордерів, то хоча б... пушкою записати діалоги, щоб для тонування хоча б був матеріал. Ага. І накопичити синхронні шуми. Синхронні шуми можна накопичити, є такі рекордери зуми, стерео, знаєте, зум такий, диктофон-рекордер. Да, є у нас. Там стоять два мікрофони. Да, є, да. От, одіваєте туди вітрозащиту, на цей рекордер пишете шуми, а на бум пишете репліки. І можна взагалі прямо в цей... Так, може теж бум підключається до рекордера. Ну, можна бум підключити до рекордера. Я просто кажу за те, що вони є двохканальні і є шестиканальні. Я не знаю, який у вас, але у вас немає все одно петличних мікрофонів, правильно? І передавачів. Ну, будемо шукати. Я тоді заграв... Підіжіть, а в Дніпрі є Indigo Music? Є, да. Так зателефонуйте їм. Ну, я позапитаю, я запитаю. Поїзку. Зателефонуйте їм. Вони ж торгують радіосистемами, екран, якраз цим. А, да? Може, вони вам допоможуть.
Може, вони нам допоможуть. Бо вони знаходяться в Дніпрі. Ага, хорошо, хорошо. Так, які питання? Більше питань до мухи, ніж до мене, да? Ну, там є одне питання. У мене там, добрий день, я ще не здоровилась. Добрий день. Я вас не бачу. Я не бачу взагалі нікого. Я не можу вимкнути камеру, бо хворію зараз. А, я поняв, зрозумів. Слухаю вас. У мене є питання з приводу того, чи варто записувати звук саме на зйомках. Бо у мене, в принципі, зі звуків, що має бути, то просто як звуки кроків, спів і потім плач. Чи варто це записувати, чи можна якось піднакласти потім? Я б записував. Розумієте, не завжди можна затонувати плач, ну, класно, або ну, котів. Котівіше таке, а от і то, що касається плача, затонувати дуже складно. Там оці всі прихлюпування, ліпсінг може бути. Ну, я би постарався записати. Я б записав би. Якщо вийшло б, використовував. Якщо б не вийшло, то я б уже думав. Ну, я б записав би. Тим більше, якщо це малі діти, плач малих дітей, да? А ні, то не малі діти, то дівчина доросла. А. Ну, я б попитався би записати. Ну, я б записав би взагалі. Якщо б я був на майданчику, я б все записав би. Добре, дякую. І завжди звук, живий звук завжди краще, ніж тонований. Поясню вам чому. Ви коли включаєте серіал, і серіал тонований, ви перестаєте вірити в обставини. Ви бачите, що, ну, я наприклад, відчуваю, що це пластмаса. І не вірю в обставини. А звук живий з майданчика, він наоборот додає реалістичності, і ти починаєш вірити в обставини. Ну, як на мене. Угу. Добре, дякую. Які є ще питання у вас? Я хотіла сказати, що, блін, дуже цікаво. Слухай. І я дякую тобі і Каті. Найкращому артисту. Каті, оплески Катерині. Дякую. Слухай, реально дуже корисна інформація багато. Дякую дуже. Дякую. На здоров'я. Давайте слухати українське. Знімати, створювати українське. Знімати українське, читати українське, створювати українське. І слава Україні! Героям слава! А скажи, будь ласка, ти користуєшся інстаграмом? Чи можуть ребята підписатись на тебе, обмінятись? Да. Да, квадрик. Кей, В, Вікторі, квадрик. А, є, я знайшла тебе. Я скину, чекай підписки. Підписуйтесь на канал, шапка в описанні. Тапаємо по екранчику. Блін, стільки класної, цікавої інформації корисної. Я теж заслужу. Да, так що, ребята, не щеміть звукачей. Да, не сніміть звукачей, давайте їм робити свою роботу. Давайте їм робити свою роботу, тому що переробляти набагато складніше і більше затратно часу. Але якщо в цьому є сенс, якщо звукач розуміє, що нема в нього змоги зробити зараз гарну роботу, тоді варто не гаяти часу і знімати черновий звук писати. Блін, супер. Ну, завжди потрібен компроміс. Я скучила за тобою. Так приїжджайте в Київ. Я вже, поки ти розказувала Русіку, сказала від нього привіт. Він сказав, так, збираю. Русіку теж привіт. Скажи, що вже щука пішла. Так, скажу. Щука вже пішла. Чекай нас. Хорошо, радий був вас чути, бачити. До побачення, хай все у всіх буде добре. Дякую, до побачення. До побачення. До побачення.